листах виглядає оновлений спортивно-оздоровчий комплекс. За кілька хвилин тут розпочнеться офіційне відкриття. Після цього відбудеться баскетбольна гра між тернопільською командою і командою із Житомира. Директор дитячо-юнацької спортшколи з футболу та інших видів спорту Роман Куверко розповідає, хто зможе займатися у цьому спорткомплексі. Цей зал розрахований на 510 цих людей. Займатися будуть наші діти, вихованці ДСШ. Також такі види спорту, як баскетбол, гандбол, волейбол. І так само футзал. Всі групи, які будуть займатися в цьому залі, це буде все безкоштовно. Також відтепер в оновленому фізкультурно-оздоровчому комплексі тренуватиметься і баскетбольний клуб «Тернопіль». Раніше вони робили це в Тернопільському економічному університеті. Директор баскетбольного клубу «Тернопіль» Ігор Білоус каже, оновлене приміщення відповідає вимогам вищої ліги з баскетболу. На сьогоднішній день цей зал відповідає вимогам. Ну, я думаю, що навіть суперлігу можна тут грати, чемпіонат України серед команд суперліги, але бажано більше, тому що суперліга може з кожним роком прогресує, вимоги стаються більш жорстокіші, жорсткіші, скажімо так, і можуть не допустити для вищої ліги, зал повністю підходить за всіма стандартами. Роботи тривали більше ніж півроку. Роботи йшли на умовах співфінансування, тобто ми отримали 5 мільйонів – це кошти з державного бюджету і 6 мільйонів – це кошти з міського бюджету. По суті, це був не ремонт, а будівництво нового комплексу, тому що все нове. Нові сучасні нерозберігаючі стіни, сендвіч-панеля, трибуни на 500 місць, підтрибунні приміщення, розтягалки, душові, нова сучасна підлога, сучасне табло, сучасна система звуку, пожежна сигналізація. О 18-й годині відбулося офіційне відкриття і початок турніру. Гратимуть команди 4 періоди по 10 хвилин. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.